ТАТ – лідер у виробництві техніки для негабаритних перевезень в Україні. Наші причепи можуть мати від 2 до 10 осей та до 120 тонн корисного навантаження. Модельний ряд складається з кількох типів техніки – Classic, Jumbo, Mega, Trailer, Телескоп, які у свою чергу мають різні варіанти оснастки, вантажопідйомності та комплектацій. Наше виробництво орієнтоване виключно на якісний продукт та довгострокові сумлінні партнерські відносини з клієнтами. З 2020 року відкрито новий напрямок – виробництво причіпної самоскидної техніки. Виготовляємо металеві та алюмінієві самоскиди для будівельної та аграрної галузі. Позитивні відгуки користувачів, що надходять про нашу продукцію, стимулюють роботу над подальшим покращенням її якості та зниженням вартості. ТАТ – велика транспортна компанія. Наша перевага та унікальність – автопарк із понад 130 спецпричепами, тралами. Великий практичний досвід дозволяє нам виробляти для клієнта якісну та водночас економічно ефективну техніку. Ми першими особисто тестуємо новинки і вже потім пропонуємо їх у продаж. На етапі проєктування максимально враховуються особливості місцевої експлуатації та побажання клієнта, що мінімізує витрати на утримання техніки в майбутньому. Ми інвестуємо кошти в високотехнологічне обладнання та сучасні виробничі потужності. Постійно ведемо розробки нових моделей. У виробництві використовуємо виключно найміцніші марки металів та найякісніші комплектуючі, що у поєднанні з високою майстерністю наших спеціалістів та інженерів дає можливість створювати якісний та технологічний продукт для наших замовників. Філософія ТАТ – це не тільки виробництво та продаж техніки, а й супровід клієнта протягом усього періоду користування нею. Консультації, сервісна підтримка 24/7. Великий склад запчастин. ТАТ – ваш надійний партнер на довгі роки співпраці.